Слава тобі, Господи, слава тобі. Казав Господу, юденьки до нього прийшли. Амінь, я говорю вам. Хто слухає слово моє, позбавши мене, має життя вічне зустріне, а від смерті прийде в життя. Амінь, я говорю вам. Що гряде час, і нині, як вони померлі, почують голос Сина Божого, і почувши живу. Бо як отець має життя в собі, так і син має життя в собі, має йому владу спочинити, бо не є син чоловічий. Не дивуйся цьому, що йде час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і ви ті чинили добро на воскресіння життя, а ті чинили зло на воскресіння зло. Не можу я в себе творити нічого, як чую суд, і суд мій справедливий, ви не шукає волі моєї, але волі Отця, який послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі. Закінчили хвилину твого життя. Звикнути без тебе жити важко. Ніхто в сім'ї не усвідомив до кінця, що полетів від нас та наші пташки. Не засвітуть для нас уже сюди, не буде запаху весняних квітів, бо чорну хустку не знімаємо з голови.
Сказав Господь до Доїв, що до нього прийшли, це є воля того, хто послав мене, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Убурились юдеї на нього за то, що сказав був, я хліб, що зійшов з неба, і казали, чи він не є Ісус, син Йосифа, якого батька і матір ми знаємо, як же він говорить, що я зійшов з неба? Ісус, відповівши їм, не кропочіться між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день. Слава тобі, Господи, слава тобі. Благодатний Бог нас завжди і нині посеред час на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти сили немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. У покої душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіку любить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Щоб спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимо Тебе, слухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тема нам за упокій воїна, який дав Володимир, який дав життя з волі України, щоб протити йому всякому, проючи добровільному, і не добровільному. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господь, Бог Твою душу де праведні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божу, царство небесні пущі ріки, у Христа печерту, на тебе Бога нашого проси. Подай, Господи. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Боже, духи і всякий плоти, ти смерть подолав від диявола, знищуючи та світу дарував сам год, поки від померлого воїна Володимира. На місці світла, на місці кітуч, на місці спокійний, звідки та болінь, печаль і зітхання, і всяке прогрішні вчинене ним. Словом або німом помислом, як благий чоловік любов прости. Ми людям, що жила і не згрішила, то ти відріка, правда то я, правда на віки, слово то є істина. Бо ти є воскресіння і життя, у покій померла воїна Володимира Христа Божина, і тобі славу віддаємо, собі начальним твоїм отцем, присвятим твоїм, і животворним твоїм духом, і повним життям, і на віки вічні. Амінь. Премудрість, чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без зустріння Богослова породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш,
що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, і душу слуги свого, невинно убієного воїна, героя Володимира, що життя своє поклав за волю незалежність нашої батьківщини, в оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїй, до праведних залічить, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. У блажанням останній вічі покинь, Господь, як тепло на роботу воїну, Володимиру Сотуриму, вічною вам. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими у покой нехай прийде там, що тобі, нехай буде воля твоя, ясними і так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам сльози наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не буде нас уступити, але просимо нас і лукаво, амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенні дитина Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ставі особа відпити роботу воїну Володимиру, всію про рішення воїні і народу. Між слові і в дії, між баченням і небаченням, в думках і в помсті, в дні і вночі, все йому прости. І нам прости. Будь благий і чоловіколюбий, Боже, будь милости до нас грішних. Боже, очисти гріхи, помили нас. Ти щасно нагрішили, не прости нам, Господи. І ти Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволь, єдине чиста і благословенна. Нехай Бог спочиває. Зараз заносимо тіло до рідного дому.
весни. Сьогодні о 19 годині розпочнеться читання псалтиря. Завтра о 18 годині буде служитися парастас, і похорон відбудеться в неділю о 14 годині. Хай Господь приймає наші молитви і дарує Царство Небесне нашому Богу.